штаб для допомоги ВПО та приміщення для лекцій із тактичної медицини. Кінотеатр імені Тараса Шевченка вже давно не використовується за призначенням. Через несправність апаратури відновити роботу неможливо. Що має бути на місці кінотеатру, на думку містян, запитаємо. Ну, якийсь центр, там, прикладу, вивчення української мови. Для тих, хто російськомовний, я сама раз через раз говорю російською, білоруською і українською. А от щоб досконалити трохи свою мову, то могли б там якийсь центр зробити такий по досконаленню української мови. Напевно, якась громадська діяльність, щоб не простоювало. Ілі відновити кінотеатр, бо один оазіс не тяне. Тоді, якщо відновити кінотеатр, то де, на вашу думку, взяти кошти на відновлення апаратури? Не знаю. Зібрати, як донати. Ну, його ж зараз використовують для допомоги, для військових. Це гарне використання цього приміщення, поки це так є. Там далі вже вирішувати після війни. Ну, так як центр – це міста, правильно? Це щось має бути доречне, можливо, щось для молоді. Можливо, якісь танцювальні гуртки чи ну, щось з творчістю пов'язано. Ну, мені кажеться, це було б саме таке ну, найоптимальніше. Ну, то насамперед для чого кінотеатр? Для того, щоб показувати там фільми. Ну, то має бути обладнання. Кінотеатр або він на госпрозрахунку, або фінансується за рахунок місцевого бюджету. Тут я не можу вам сказати. Або має бути якийсь меценат. Кінотеатр? Але зараз туди ніхто не ходить. Мабуть, з держбюджету, що там немало? Мало там, там є гроші. Як краще хай відновлять кінотеатр, чим построять оці от дороги, на які от строять, списують гроші, а воно все, от подивіться яке.